Добрий вечір! Це відео спеціально записується для писемного конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Герасимчук Роман Андрійович. Мені 11 років. Я живу в місті Чернігів. Вже 5 років я займаюся в музичній школі імені Стефана Вільконського. Я дуже люблю своїх батьків та свого брата. Я дуже вдячний їм за все. Я живу у місті з великою історією. Я пишаюсь тим, що я українець, і я люблю свою мову. Я дуже люблю співати. Я співаю як і українські пісні, так і зарубіжні. Сьогодні я заспіваю вам пісню «Українська мова. Слова та музика» Лесі Горової. Співаю я тим, хто не любить українську мову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила. Мова, українська мова, це моя основа. І співаю серце і розум в унісон, це мій захист, моя сила, мій кордон. Бритва, і вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. І я скажу тобі, що люблю, ти промов мені, що кохаєш, збагативши розум і душу свою, якщо вивчиш те, що не знаєш. Так тримається мова землі, і нікуди ні звідси не діти. І якщо тут судило жити тобі, то навчися нею говорити. Бо мова, українська мова, трава має нове насіння, так і мова наша буде жива через роки і покоління, так і мова наша буде жива.